Всім привіт! З вами Ігор. І сьогодні, як я і обіцяв, хочу поділитися з вами своїм досвідом купівлі товарів досить різних на AliExpress. Дуже гарна платформа. Я раджу всім там купляти, там нічого важкого і страшного немає. Там треба просто перший раз зареєструватися, зайти, зареєструватися, ввести свою адресу, поштовий індекс, куди висилати товар, точний поштовий індекс. І платіжну карточку, банківську обичну карточку, цю пластикову, яка, мабуть, у всіх є. У мене приватбанківська віза, начебто віза. Я її туди ввів. Це потрібно зробити, якщо хтось не знає, так об'ясняю досить ретельно, хто тільки-тільки наважується так от почати купувати на цій платформі. Мені дуже подобається, я вже купую на ній, на цій платформі AliExpress вже, мабуть, года два роки, вже десь є ось тільки. І ще ні разу купую часто, це в місяць, зараз, правда, це трохи не купую, бо війна, це все, не знаю, як доставка. Вроді кажуть, що працює доставка. Хоча на AliExpress зараз закази приймають на товар. Проблема може бути хіба що тут доставка по місцю. Але я думаю, що воно там доставляється. Мені здається, може просто довше буде, але воно доставиться цей груз. Ніде він не дінеться. І за весь цей період я не мав ніяких проблем з цією платформою, з цими купівлями. Все приходить. Приходить навіть швидше, чим вони там пишуть. Вони там пишуть, може, доставка до такого-то числа, місяць там буває. А буває, приходить в 2 рази, а то навіть і в 3 рази швидше цей товар. Так що ніяких спорів ніколи не відкривав. Все приходить те, що я й заказував. І сьогодні я якраз хочу вашу увагу, так сказати, показати, як правильніше це все робити, безпечніше, і щоб вас, так сказати, так би мовити, не кинули. Бо, звісно, що платформа сама, вона зроблена для людей. І захист покупця там є. Є захист покупця, тобто ви там гроші платите, але ці гроші, там нажимаєте купити, ці гроші вони не йдуть відразу продавцю, вони якось зависають на цій платформі, десь там навіть, може і не в Китаї. А коли вже вам аж прийде цей товар, то ви там нажимаєте кнопочку «Все нормально», товар получив, довольний, тоді аж гроші переводяться продавцю. Так що, як на мене, досить непогана схема. І покупець, і продавець досить захищені. І наскільки мені відомі, були різні спори там у других людей на Ютубі, і в моїх знайомих, то всі вони закінчувалися, так би мовити, згодою обох сторін. Ніхто не постраждав. Були і ті довольні, і ті якось доходили консенсуса, так би мовити. Так що всім раджу. Економія досить значна. Просто на деякі товари це просто вражаюча економія. Буває 20, 10, 20, 30% економія в порівнянні з тими товарами, що я б тут купляв на території України наших продавців. Тобто перепродавців. Ви розумієте, це вже перепродають вони товари, ці все, як би мовити, з Китаю. На деякі 50-60 навіть зустрічав товар, та не зустрічав, а навіть і купляв такі товари, на які я спеціально так цікавився спочатку, яка ціна тут, в Україні, потім туди заходив. То навіть зустрічав до 100% накрутку. Уявіть собі, 100% в 2 рази бувають у нас накручують. Навіщо? Навіщо переплачувати цим посередникам, цим перепродавцям?
цим спекулянтам, можна так сказати. Ну, і по-іншому я не знаю, як їх назвати. Я не розумію от такої накрутки. Я розумію, там 10%, ну накрутити, 15%, що тобі мало, да? Ну 20% хай накрути. Ну смотри, який товар, звісно. Ну 100% накрутки, ну це ні в які ворота, як то кажуть. Я цього не розумію, тому раджу всім краще купувати. З Китаю купуєте, ви виходить напряму у виробника. Ви берете товар без усяких посередників напряму у виробника китайського. Ну, а воно і так в Україні та й кругом все китайське. Все китайське. То чого б його не брати прямо в Китаї у виробника по мінімальній ціні. От. Так що, я ж кажу, є в мене такий опит, вже купівлі в мене були різні, на малі гроші. От, саме більше, мабуть, що я купляв, це ці 4 панельки купив сонячні. Гнучки, це майже 8 тисяч. Але, опять же, така кумедна ситуація. Я так зрозумів, що склад у них в Україні, в Одесі цей склад. І всі, і мені відправляють, ну я просто проплатив на Аліекспрес, якби взяв через Аліекспрес. Але прислали мені з того самого складу, що я би взяв би на якогось там продавця сайта українського інтернет-магазину, але той самий сайт теж бере на тому складі ці панельки. Ви розумієте? Ну, просто така прокладка лишня між мною і тому. Але склад той самий, на території України той самий склад, тільки я б заплатив би на 500 примерно гривень, десь так я прикидав, ну я дивився теж на території України, по чому ці панельки, десь на 500 гривень заплатив би дорожче за кожну панельку, за кожну, десь отака накруточка, хоча ті самі панельки, ті самі, все взялося б на тому самому складі, тільки я б заплатив би вже не... Я навіть не 8 заплатив, а там ще всякі скидки, купони, щось 7600 заплатив, так би заплатив би десь около 10 тисяч за ті самі 4 панельки. Ну, за що? Незрозуміло. Тому дуже, тим більше, я ж кажу, з того самого складу, і прийшли вони буквально за 1-2 дня. Так само, як по території України я купив би з якогось інтернет-магазину. Ті самі панельки, тільки на 20%, ну, виходить, да, 10, 8, навіть 20 більше, 25% дорожче. Ті самі панельки купив би тільки українського продавця і прийшли б вони за той самий час. Так що вигідно, надійно раджу. Но є теж деякі моменти, на які я хочу сьогодні звернути вашу увагу, щоб не попастися, так сказати, на, так би мовити, на крючок нечесних продавців. Бо вони є кругом, ці нечесні продавці. І в Україні, і в Китаї, і де ви не візьміть, це не то, що нація там, просто в будь-якій нації є такі люди. Ну, що ж ти зробиш? І так. От я взяв свій планшет, ну, я через планшет все роблю і купляю. І ви от зайшли, зареєструвалися, ввели свою адресу свою, куди присилати товар, свою карточку кредитну, там, банківську, готові вже купувати, все у вас настроєно, все, налаштовано, все як положено. І ви листаєте, от, ну, у мене тут по 2 так клітки йде, наприклад, я зараз на сторінці акумуляторів. Кстати, хочу на прикладі акумулятора цього літій желізофосфатного, бо тут багато є нечесних продавців. І коли я шукав свій акумулятор, той, що я купив, і він мені подобається, те, що я от зараз бачу, як він заряджається, я, правда, не міряв ще ємність, але все нормальне прийшло, не дутий, ніякий не поламаний, дуже гарна упаковка. Так що, на прикладі акумулятора, от ви листаєте, да, от перший раз зайшли, що ви бачите? Ви бачите продавець, це картинка, його квадратик такий, да? Це картинка, який товар на вигляд, потім під нею назва товара, там, наприклад, акумулятор, 3,2 вольта, 60 ампер, ліф по 4, цей ліфер, ціна потім нижче, кількість проданих штук. І там ще нижче може бути написано free shipping або безкоштовна доставка. Але безкоштовна доставка це не дуже важливо, тому що
Якщо ви бачите безкоштовна доставка, то це вже значить в ціну заложена доставка. І якщо ви виберете товар з коштовною, ну, платною доставкою, то він буде дешевший, але вам все одно прийдеться заплатити відразу за доставку. Відразу. І ціна в результаті в кінці кінців вийде практично та сама. Тому це фрі-шіпінг, це безкоштовна доставка, вона не должна вас якось там особо внимання цьому уваги не треба виділяти. Але що тут дивитися треба? По-перше, ціна. Ціна не має бути, ну це перший етап, перша картинка, перше знайомство з продавцем. Ціна не має бути набагато нижчою, ніж у других продавців. Оце перша підозра ваша має бути, що чого така низька ціна. Вона може бути плюс-мінус там нижче на 10-15%, не більше. Якщо ви бачите, що воно в половину дешевше, тут уже дуже треба підозріло до цього продавця відноситися, а то й краще його іменуть. Або придивитися далі. Ну, перша картинка, от ми зайшли, дивимося, ціна і нижча кількість продано. Оце на перше знайомство з продавцем вам має більше всього дати інформація. Оця інформація, скільки продано штук оцього товару, ну, наприклад, оцих акумуляторів. Якщо там продано 1, 2, 3, 4, 5, 20, це ніщо. Це я раджу навіть минати таких продавців, не куплять. Купуйте там, де сотні товарів, orders там або написано кількість продано, там, де сотні, а то й тисячі товарів, або навіть написано хід продаж там і все таке. Ну, хід продаж, бо велика кількість. Чого це дуже важливо? Бо, ну, як цей механізм працює? Людина купляє акумулятор, він і приходить в цілості і сохранності, як то кажуть. І все нормально, все робить, не вздуте, не поламане. Він ділиться цим продавцем з другими людьми. От я купляв такого, мені сподобалось, той купляє теж, то я. І так воно пішло, і пішло, і пішло. Тобто у цього продавця вже є якась репутація. Є якась репутація із-за оцих от великої кількості проданих товарів. Значить, у нього беруть цей товар, значить, їм діляться, радять друзям, знайомим, ну і все таке. І це вас має вже перше наштовхнути на те, щоб нажати на цього продавця. От, наприклад, нажимаємо, от я зараз дивлюся, продавець, ну, не буду називати фірму, там їх багато цих, ну як, не дуже багато, але є. Я купував літокало. Це навіть не продавець, а як мені сказали, що це виробник акумуляторів. І я по всім оцим параметрам, що я зараз буду об'ясняти, він мені більше всього сподобався. Ну, я зараз заходжу на другого. От мені сподобалось, бо у цього продавця акумуляторів їх продано вже почти 400 штук. Я нажимаю на його картинку першу і зайшов на його сторінку вже цього продавця. Далі, що я маю дивитися? Ну, ціна, звісно. І опускаємося нижче, що нас далі має зацікавити. Слідуючий етап – це отзиви. Запитай, відгуки клієнтів. У мене так написано. Відгуки клієнтів, або по-російськи отзиви будуть, або і нижче ще запитання та відповіді. Ну, от у цього продавця відгуки клієнтів 87. Ну, це вже є, що почитати. І є про що вже якось, ну, є вже про що скласти свою думку, є вже якась інформація, не так, що голо. Я коли шукав теж цей акумулятор, знаходив продавців, у яких не було взагалі оцих отзивів і запитань. Ти взагалі, от ти так от опускаєшся нижче, де вони мають бути, а їх там нема. Розумієте, взагалі нема. Тобто, що це значить? Він їх видаляє. Він їх просто видаляє. Чого? Тому що вони негативні. Всі негативні, він їх видаляє. Тому і нема. Або, якщо мала кількість, ну я вже сказав, що краще з цим продавцем не зв'язуватися, в кого мало дуже продано цього товару. І я таке зустрічав. Нема коментарів. Зустрічав ще таке, що зустрічав, що так опускаєшся на оці отзиви, відгуки клієнтів, а там якось так читаю, дивлюся, а вони якісь всі схожі. Я не зрозумів, в чому вони схожі, а потім попався, чи він його не встиг видали, чи я не знаю той коментар. І там було по-російськи написано
здається, хтось написав, здається, продавець, кажеться, продавець пише сам собі коментарі. Я точно зрозумів, що дійсно він сам собі пише. Всі країна походження цих відгуків одна і та сама, вони всі однотипні, всі схожі, ці коментарі. Тобто сам собі пише, ну, всі поудаляв, накручує собі таким чином рейтинг. Ну, це вже підозріло, це дуже підозріло, і я б теж не радив. Тому я з такими не зв'язав, я зразу виходив оттуда. Ще що я зустрічав, зайшов теж на другого виробника чи продавця тих акумуляторів, опустився до цього ж відгуки клієнтів, а там один відгук. І я не знаю, як він його не удалив, як він там, ну, не написано по-іспанськи, здається. Ну, якось я чи перевів переводчиком, чи розібрав, що це обманщик-продавець, він не відправляє свій товар, бере гроші, тягне час, відкривається спор, вони якось там вміють це хитро робити, так що, і, коротше, людина осталася без акумуляторів і без грошей, подав якусь заявку в поліцію в себе в країні, і щось там, я не знаю, до чого воно призведе, ця заявка в собственній країні в поліцію, до Аліекспрес, мені здається, що це вже гиблий дохлий номер. Так це теж має вас насторожити такий момент. От таке я теж зустрічав. Потім я зайшов на цю літокалу. Ну, це не реклама, просто кажу, що мені здається, на мій суб'єктивний погляд, це суб'єктивний, я не кажу, що я прав 100%, що це зараз, мені здається, самий такий оптимальний, найбільш доречний, оптимальний, надійний продавець цих літій желізофосфатних акумуляторів, оця літокала. Велика кількість проданих, він і виробник, продавець і виробник. Велика кількість проданих акумуляторів, велика кількість отзивів, позитивних отзивів, тим більше. Ну, буває, звісно, що там пишуть, ємність не така не заявлена, якщо там 105 ампер, то пишуть часто, що він все 80-85 ампер у нього є. Але, тим не менше, за такі гроші я ніде в Україні не куплю такий акумулятор. Ну, нема варіантів, розумієте? З такою ціною варіантів нема. Ну, я зараз про акумулятор оцей. Але, ну, це можна примінити до будь-якого товару на Аліекспрес. От такі от показники, які ви маєте зважувати на це. Перший, так, ще раз повторимо. Да? І ще там, ну, дрібні такі, можна дивитися, срок захисту. Це має бути не менше, там, як, ну, обично 75 днів, вроді би, там, дається це. За цей срок продавець має доставити товар. Але його можуть продлити, ну, це не дуже так важливо. Оце саме важливо. Ви шукаєте товар, любий, нема різниці, ну я, наприклад, акумулятор. Спочатку ви дивитесь, от картинка продавця, тільки ви його побачили, да, ще не нажимали на нього. Це ви дивитесь ціна, щоб була більш-менш адекватна, ну, не набагато нижча, чим ви тільки що дивилися, не набагато, бо це вже підозріло. І саме основне, це кількість проданих штук. Товарів оцих, ордерсів, або продано, там пишуться в штуках стільки-то. Оце найважливіше. Кількість проданих. Потім ви нажимаєте на цього продавця любого товара і спускаєтесь до отзивів або відгуків клієнтів. Як у мене написано, відгуки клієнтів і ще нижче запитання та відповіді. І там ви все зрозумієте. І чи їх більше, чим їх більше, цим відгуків клієнтів, чим краще. Тим краще. Тим краще у вас повніше складеться картина про цього продавця. Хто він такий, чи він правильно поступив. Там все люди пишуть. Все. Коли прийшло, як прийшло, чи побите, чи не побите, чи він довольний, чи недовольний, чи він радить цього продавця, чи не радить, чи, ну, все це є написано. Ну, якщо у вас це все устраює, ви подивились, у нього нормальна велика кількість проданих товарів, у нього багато відгуків позитивних, ну, бувають негативні, бувають там хтось щось йому не сподобається, там, чи по вині почти, там може бути побите щось, там, чи пізно прийшло, людина ставить мало зірок або поганий відгук. Ну, це не дуже важливо. Головна кількість там позитивних, більшість позитивних, це саме головне. Відгуків. Читаєте оці відгуки клієнтів, читаєте запитання та відповіді, і вже у вас складається
картина. Якщо немає цих запитань, відгуків, ви взагалі не раджу там купувати. Якщо дуже мала кількість проданих товарів, теж не раджу. Якщо нема запитань та відповідей, теж не раджу. Оце головне, на що треба звернути увагу. Скінчилося час моєї камери. Чого я взагалі це відео викладаю, бо в свій час, коли я тільки наважувався зв'язатися з цією платформою, з цим базаром, так би мовити, бо це і є практично базар китайський, теж було, необхідна була мені, дуже потрібна ця інформація, що я часом розказав, як не влипнути, як не попастися, як не втратити свої кошти, бо якось, знаєте, таке питання відразу, як це так, платиш гроші, та ще й великі буває гроші, а товар прийде там аж через місяць, два, може бути. Як цей міні-акумулятор, це йшов дуже довго. Він йшов, я його заказав 11.11 прошлого року вже, виходить. А прийшов він мені аж після Нового року, десь, по-моєму, здається, 15 числа першого місяця. Це порахуйте самі, скільки він йшов. Він дуже довго. Він навіть скінчився цей термін, здається, 72 чи 75 днів, я вже не пам'ятаю. Чи якраз він мав скінчитися, чи вже скінчився, не пам'ятаю. І він якраз і прийшов, цей акумулятор. Я вже трохи став навіть переживати, що таке, але ті, що я дивився, людей теж купляли, то вони кажуть, це нормально, він там іде не так, трек може і не відслідковуватися, на акумулятор трек не відслідковується, там якщо на дрібні якісь грузи, ті, що йдуть самольотом, я так зрозумів, самольотом їх переправляють, то там відслідковується, там де він цей груз, там уже в країні відправника, потім уже він виїхав з країни, ось він вже заїхав на таможні, там така лінія, і вона заповнюється потрошку, де ваша посилка. В випадку з цим акумулятором, я думаю, з іншими, воно йде якоюсь, мабуть, баржею чи кораблем, контейнером, бо це важка посилка, це 8 кг, вона вже літаками не відправляється, я так розумію. Але ж, тим не менше, він не відслідковувався, тим не менше все прийшло, дуже гарно запаковано, я довольний. До речі, в одному з слідуючих відео буде детальний огляд цього акумулятора, як я його використовую, БМС, не БМС, там мені всі радили, мені здається, що я обійдуся без цього, але це вже в слідуючому відео, як я буду використовувати, думаю, як використовувати. Такі поради. Може щось забув, то питайте, якщо якісь питання залишились по цьому AliExpress. Може хтось теж має якийсь опит купівель таких і має гарні поради, як безпечніше купувати на цій платформі, то теж пишіть в коментарях. Всі ці поради будуть цікаві моїм глядачам, нашим глядачам, хто перше хоче зв'язатися з цією платформою, подивиться це відео. Я ще раз скажу, нічого там страшного немає, не треба цього боятися. Реєструєтесь, вводите правильну адресу, правильний індекс поштовий, куди відсилати ваші посилки, вводите дані своєї карточки розрахункової, банківської. І все. І головне, щоб там були гроші. І купуйте собі, що хочете. Там є куча всяких бонусів, акції відбуваються так періодично. Ще раджу, не спішіть купляти в перший же день. Ви зайшли, щось вибрали, не спішіть. На другий день вам це буде дешевше. Вони так вже теж роблять, це замітив. Якщо ви відразу не купуєте якийсь товар, вони на слідуючий день скидку якусь вже роблять на нього, там якось цей алгоритм, він запам'ятає, що ви заходили, хочете, але не купили. Потім ще може скидку, так що в перший же день, як ви подивились, не купуйте. Купуйте на другий, третій, четвертий день, або навіть через тиждень. Заходьте, просто дивіться. Цей алгоритм буде вам скидати. У мене так було. Перший товар навіть для новачків, там, мені перший товар прислали безкоштовно, навушники я заказав. Дрібничка, звісно, ось вони, до речі, лежать, от такі навушнички. Samsung, до речі, не якийсь там бренд, мікрофончик ось є, все таке м'якеньке, воно приємне.
так-то вони 70 чи гривень, тут вони ще будуть дорожче в Україні, а мені прислали їх взагалі безкоштовно, як першому покупцю. Так що там ця платформа, вона за покупця більше, ніж за продавця, я так вважаю. У мене таке мнення склалося, така думка. Захист є, можна відкрити спор. Ну, один раз у мене ще було, думаю, треба сказати таке, заказав я маркер. Такий маркер малювати на доски водяний, це маркер для маркерної доски, він стирається. Один я його заказав, ну його продавець щось там продавав і по 4 комплектом, і один. Я його один заказав, але він був там така ціна смішна. Я ще думав, чи вигідно це його таке продавати і платити за доставку цієї ерунди. Ну він мені його не вислав. Я так і зрозумів, що, мабуть, невигідно його навіть відсилати. Воно таке дешеве, що там не коштує навіть доставка. І я так дивлюся, він не відсилає, бо відслідковування там груза це все є. Він не відсилає, я потім йому пишу. Там можна, кстати, зв'язатися з продавцем, там коментарі писати, питання, все. Що таке, питаю, де мій товар, там все переводить можна на будь-яку мову, все як треба. А він мені одразу відписує, як вони там обично тільки I'm sorry, my friend, вибач, мій друг, там щось далі, я вже не пам'ятаю що, тобі повернуть гроші. Я кажу, якщо ти його не будеш відсилати, то повертай гроші. І правда, без всяких там заповнень якихось форм, якихось там бюрократії, він мені сразу вернув, я на карточці провірив, зайшов на Приват24, вже гроші за маркер, там якісь копійки ті нещасні, 20 гривень чи 25, але він вернув. Так що без питань. І отакі поради, вони вам допоможуть, як я сьогодні навів, здається, нічого я не забув, допоможуть вам безпечніше купувати. Ну все, хто вагається ще до сих пір, не вагайтесь, заходьте, реєструйтесь і вперед. Були б гроші. Все, всім пока, до слідуючих відео.